Служба безпеки України заблокувала ще 13 груп, що були створені у соцмережах та своєю діяльністю зривали процес мобілізації у Львівській області. Також викрили і самих адміністраторів цих груп. Аудиторія цих ресурсів налічувала близько 140 тисяч користувачів. Ці групи користувалися попитом серед чоловіків, які намагалися ухилитися від військового обов'язку. Щоб уникнути відповідальності за перешкоджання мобілізації, деякі адміністратори приховували свої контактні дані в налаштування груп, а також створювали приватні групи з прихованими контактами учасників. СБУ встановила особи адміністраторів та заблокувала групи, де повідомляли про заходи, які проводять працівники ТЦК. Під час обшуків одного з адмінів було вилучено телефон, через який він здійснював протиправну діяльність. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Окремо хочу зазначити, що упродовж 2024 року СБУ Львівщини заблокувала понад 30 таких груп, на платформах яких поширювалася інформація щодо перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Сміх, розваги та щирий захват і в дорослих, і в малих. Чи можливе таке під час годинних очікувань на кордоні? Мама чотирьох синів Уляна чесно зізнається. Від таких подорожей буквально голова обертом, адже діти виридують так, що руки опускаються. Її старший син Матвій пояснює, просто витримати таку нудьгу йому з братами не під силу. З чотирма дітьми хаос в машині. Ми дуже довго стояли на кордоні. Я б хотів по кордоні прогулятися, подивитися, де що є. Бо вони активні, в машині їм важко сидіти. Але такі нерви під час мандрівок тепер вже у минулому. Митники придумали найкраще рішення для усіх подорожувальників, які їдуть за кордон з малечою. Це кімната матері та дитини. Така вже є на митному пості Краківець, і от тепер з'явилася ще й на найбільшому – на Раворуському. Дякуючи нашим партнерам СОС «Дитяче містечко», їх проєкт був повністю, як це зробити. Тобто ми по аналогу Краківця вже розуміли, що і як має бути в кімнаті. В них є вже затверджений план, що там має бути для того, щоб діти були задоволені, батьки були задоволені, мати могла і погодувати дитину, і перевдягти. Мети Постраву Руська є одним з найбільших пунктів пропуску львівської митниці. І в нас орієнтовно за добу перетинає кордон близько 2,5 тисяч осіб і близько 470 транспортних засобів, котрі слідують за межами території України. Тобто кількість пасажирів достатньо велика. І є і діти, так, котрі безпосередньо, коли відбувається митний контроль і митне оформлення, ясна справа, що дітям скучно. Тому так би оцей проект, який зараз відкрили, має місце, так, то це буде дуже доречно. А в кімнаті дійсно є все і навіть більше. Безпечні меблі, іграшки, які розвивають, і навіть місце для грудного вигодовування. Весь простір поділений на сектори, аби відпочивальники не заважали один одному. Ця кімната вартістю близько 160 тисяч гривень. Ми створили такий сегментований простір, так, для мами, яка буде, наприклад, подорожувати з немовлятком. Тому що тут є і стіл для годування, і пеленальний столик, і зручне крісло для годування. Є оскільки приміщення недостатньо, так, але простір має бути, то в нас є відповідно і ширма, яка може модифікуватися і закривати жінку, якщо вона буде мати таке бажання. Дорослі можуть продумувати усе до дрібниць, але ж дітей своя логіка. І саме їхня реакція на кімнату є справжнім лакмусом. Це нудно чи весело? Оце от включати-виключати. То як вдома, коли мама не дозволяє, може вдарити током. Оце от штука, щоб грати. Палички є тут такі спеціальні, щоб грати на них, і годинник. Я в цій кімнаті провів 24/7. Насправді, з такої ігрової кімнати за вуха не відтягнеш ані старого, ані малого. І не лише батьки не приховують свій щирий захват. Навіть самі шмитники відверто зізнаються, що залюбки провели тут свій час. Класно, тому що кордон це не завжди є швидко, і класно, що є десь місце, де можна з дітьми провести трошки часу. З такої кімнати буде краще, звичайно, їхати, комфортніше і... Надіюся, що тепер будемо сюди приїжджати. Я як багатодітний батько розумію, що я би саме там бавився. То, що діти мої бавилися точно під час дороги. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, Правда тут, Львів.
Намагалися провести техніку та обладнання через пункт пропуску «Краківець». Спершу туди прибув мікроавтобус, водій якого брав смугу руху «Зелений коридор». Однак під час огляду автомобіля в багажнику знайшли новий бездротовий плоскопанельний детектор для рентгенівських знімків, які у документах зазначені не були. Також пізніше до пункту пропуску прибув автомобіль, у якому виявили електро- та сантехнічне обладнання, яке також забули задекларувати. Загальна вартість цих знахідок складає понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. На порушників склали адмінпротоколи. Смертельна ДТП трапилася на Львівщині. На дорозі Львів-Луцьк поблизу села Новий Став, як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення вантажівок. Внаслідок ДТП водій МАН отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні, де, незважаючи на зусилля медиків, помер. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 8 років. Наразі встановлюються усі обставини події. 28 картин в номері написала. На що воно в деяких місцях навіть така, що відчувається воно. Ще дві картини в номері стоїть і закінчено. На її роботу ще не встигла висохти фарба, а вони вже милують око на виставці у Трускавці. Спеціально, аби подивитися на ці дорогоцінні барви життя, приїхав справжній бумонт України. Це й не дивно, адже Ірина Третя – художниця світового масштабу. Її картини є у колекціонерів з більш аніж 30 країн, прикрашають музеї і навіть висять в офісі президента України та резиденції династії монархів Габсбургів. Останню серію Ірина створила саме у Трускавці, бо встояти перед красою Карпат буквально неможливо. По-перше, я люблю червоний колір. Для мене це колір життя, колір кохання, колір лідерства. Це на 100% мій колір. Я їм дуже володію. Це найскладніший колір кольорової гамі. Висятівка Ірини Третяк – це гранат. Його вона малює найчастіше, адже має своє цікаве бачення символізму цього фрукту. Ба більше, клієнти художниці зізналися, що такі її витвори приносять щастя та здійснюють мрії. Все, що зв'язано з гранатом, і пов'язують зі мною. Тому що граната – велика дуже значимість. Гранат є у всіх священних книгах світу. І, до речі, у всіх, у кого є мій гранат, ти загадувала бажання? Збувається бажання, яке загадують. Вже перевірено багато разів. Я почала писати гранати, і я задумала, що можна гранат розламати, що він буде символізувати жінку, а можна гранат розламати так, що він буде символізувати чоловіка. Так? Якось по-іншому, там він розрізаний, більш серйозний якийсь. І от я вирішила такі два гранати зробити. Це жінка, вона, він. Техніка мисткині авторська та неповторна. Це об'ємне нашарування фарб різного кольору та фактури. Однак як саме творити такі картини, Ірина тримає у великій таємниці. Кожна картина, вона налічує до 10 шарів фарби. От, наприклад, цей гранат починався там зелений, потім на зелений накладується там жовтий, на жовтий рожевий. Потім там ще якісь, там видно, навіть проглядує синій колір. Це все, і там зелений колір. Це все потім дає купі цю глибину, яку бачить глядач. Художниця зізнається, що дуже важко пережила повномасштабний напад і що впоратися із стресом з головою занурилася у роботу. Вже у перші місяці після початку війни Ірина організувала свою виставку, яка стартувала у Львові. А біля ратушів вона створила ту саму відому картину «Похорон Путіна». Минуло 3 роки, і мисткиня завдяки своїм роботам зібрала для ЗСУ немало, небагато, аж 9,5 мільйонів гривень. Я розписала за війну десь біля 300 гільз, в тому числі шматок від крила літака «Мрія». Я була на передовій, що я не сплю, тому що я не встигаю виконати все те, що мені хлопці там просять, тому що був такий період часу, коли вся ця зброя, вона гарно продавалася і вона приносила дуже великі кошти. У мене навіть були випадки, коли гільзи, шлеми, розписані в моїй авторській техніці, за кордоном вимінювали на автівки для хлопців ЗСУ. І мені потім показували ці автівки. Зараз одна з пріоритетних тематик Ірини Третяк – це перемога України. А символом здолання ворога у авторки став кінь, який є сильним, волелюбним і прагне незалежності.